Продовжуємо наше змагання. Доктор, це чемпіонат міста Києва і чемпіонат нашої школи для захисту звір'я. Сьогодні третій день змагань. У нас у середу були змагання, ви пам'ятаєте, у Учебре та Олу. Сьогодні Туйшоу, завтра Саньда. Тобто ми проводимо змагання зараз трьох видах програми. Таулу в комплексі, Туйшоу, штовхаючи руки, і Саньда, поєдинки у повний контакт. Зараз у нас змагається група 2009-2011 рік народження. З третьої години починається змагання 2008 рік народження і старші. Ще раз нагадую вам правила. Змагання проводяться в два раунди. За сумою балів підводиться переможець двобою. Після цього ніхто нікуди не всі залишаються. Потім буде вирішено друге коло. Зараз там перше коло. Увага! Змагання, ви підходите до свого представника команди, до тренера, викладача. Він вам скаже, приймає участь чи ні у другому колі ваш спортсмен. Зрозуміло? Я зараз прошу вас підтримки. Ну, як завжди, знаєте, ви весь час приходите в бахіла. Ви вже зарядіться, будь ласка, взуття для нашого залу. Добре? Ми там знайдемо місце, там у нас є кімнатка, там ми шухлядки поставимо, і там нехай вона собі спочиває до іншого заходу. Добре? Домовились? Це буде краще. Так, ви готові? Ми починаємо наше змагання. Тобто, не починаємо. Продовжуємо. Увага.